Космонавтів 98, третій під'їзд. Від 3-го до 5-го поверху тріщина через весь будинок, частково зруйнований дах. Тетяна Кусова проживає тут 74-го року. Каже, працівники комунального підприємства «Гуртожиток» час від часу навідуються в будинок, підмащують мікротріщини та ставлять відмітки. От такий невеличкий кусочок цієї криші нам 2500 треба, а у сусіда там взагалі до 5000, і ще там дві квартири, ну, в общем, повністю п'ятий етаж весь протікає. І ми не знаємо, що з цим робити. Все це за наші, звісно, гроші. Воно все розлазиться. Світлана Серафім каже, живе в одній з найнебезпечніших квартир на 5-му поверсі. Тріщини маскує під шпалерами. Одна з них на стелі. Говорить, вони збільшуються у розмірах. Ночі, днем буває навіть дверця тарабанить в стінки. Движення, наверное, йде, вот плити, или я не знаю чого там. Прямо тарабанить, слышиш дверця, як от при землетрясении. Небезпечними мешканці будинку вважають також сходи, які зараз на підпорах. Ми хотіли розшукати ці сліди аварійності цього дому, щоб доказати, що він ще тоді, це ще при Радянському Союзі, що він тоді вже був признаний аварійним, але ми цю документацію, нам не дали доступу до цієї документації. Ми робили запрос, ми її так і не знайшли. Галина Портянко говорить, з 2016 року з колективними зверненнями щодо ремонту звертались до міського голови Олександра Сінкєвича, його заступників, в департаменти та до народних депутатів. Це був винос мозку, винос мозку. Але ми це зробили, департамент ЖКХ заставили, вони заказали цю проєктну документацію, кошторисну документацію, зробили експертизу, ми добились, вона у нас є, від 27-го проєктна експертиза є, від 27 березня цього року. Кошторис зробили, однак гроші з міського бюджету не виділили. Йдеться про 3 мільйони 16 тисяч гривень. Департаменту було повторно написано, направлено листа до департаменту фінансів щодо внесення змін до рішення виконавчого комітету, яке було прийнято в січні 2019 року. На виконавчому комітету дана адреса знову не прийшла. Мешканці будинку кажуть, будуть гуртом іти на засідання виконкому та на сесії міськради. В під'їзді, де руйнуються стіни, 80 квартир. Основна мета, щоб вони включили це питання на ісполком городського совєта, щоб утвердили проведення капітального ремонту, включили в кошторис міста нашого Миколаєва, проведення капітального ремонту по адресу космонавтів 98 в 19-му році, а не в 25-му, коли нас тут завали. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.